Збірна України стає чемпіоном світу! Шістомісний футбол та вишукані страви разом з елітними напоями. Наша відповідь – так! Ресторан «Шамбала» представляє трансляція усіх матчів самої очікуваної футбольної події цього року на великих екранах нашого ресторану. Вболіваємо за наших разом з «Шамбала». Саме для цього відтепер у нас з'явилося живе чеське пиво та нові пивні закуски від нашого шеф-кухаря. Найкращі коктейлі та найсмачніші страви від коктейль-барів та ресторанів «Джой» та «Шамбала». Трансляція усіх матчів самої очікуваної футбольної події цього року на великих екранах в «Шамбала». Довідки за телефоном 45 17 17.